без черг, аби без перешкод записати дитину до дошкільного закладу, львівські спеціалісти впровадили електронну реєстрацію. Їхня мета – ліквідовувати довгі очікування вільного місця в дошкільному закладі та ліквідовувати хабарі. В управлінні освіти цю програму вдосконалюють вже втретє. Та чи діє вона насправді, дізнавалися наші журналісти. На порозі літо. Для дітей це час відпочинку, а от для батьків – переживань. Саме з 1 червня управління освіти почне відправляти повідомлення про те, чи іде цього року ваша дитина у дошкільний заклад. Чиновники кажуть, такі хвилювання звичні, адже кожного року кількість дітей у Львові збільшується. На жаль, не усі бажаючі зможуть потрапити до дошкільних навчальних закладів, оскільки в електронній реєстрації з метою зарахування дітей до садочку з 1 вересня 2017 року зареєстровано в межах 10 тисяч осіб. На сьогоднішній день ми зможемо прийняти тільки 7 тисяч дітей в дошкільні навчальні заклади. І все було б добре, якби програма для реєстрації працювала справно. Лише за останній місяць на гарячу лінію міста дзвонять роздратовані батьки. Нарікають, їхні діти містичним способом із першого місця за день перемістились на 11-те, а то й і нижче. Протягом тижня ми посунулися на 3 позиції – з 11-го на 14-ту позицію в списках. Також помінялися позиції у Львові на Пасічній. Там ми вже не потрапляємо в садочок, хоча згідно з попереднім списком ми потрапляли, ледь не перші були в позиціях. Розробник системи Юрій Свірський запевнив, програма реєстрації припинила свою роботу ще 11 травня, оскільки недобросовісні батьки створюють фейкові сторінки, і це призвело до такого зсуву. Виявилося, що там є батько, в якого є 4 заяви, вчора так було. Ми зарахували, ми 3 заявки видали, одну заявку зарахували, тобто, грубо кажучи, батько, ну, звичайно, я би такі речі насправді мав бажання такі речі пресікати, так? Але всяке може бути. Може, батько переживав дуже, що дитина не попаде. Ще одним завданням електронної черги є витіснення хабарів. І голова управління освіти запевнила, в цьому напрямку система працює ідеально. Насправді, керівник не має можливості зарахувати дитину в дошкільний навчальний заклад без електронної реєстрації, оскільки всі списки, які будуть сформовані відповідно координатором цього проєкту, керівник дошкільного навчального закладу зможе отримати у видрукованій формі, навіть не у формі вордівського файлу. Та от стурбована мати Марія каже, хабарі в садочках як були присутні, так і залишились до сьогодні. Інколи не варто реєструватися, краще підійти до завідуючої і домовитися. Я тих людей знаю, але вони не хочуть говорити, тому що ви ж розумієте, що знайомі, друзі, і якщо вони домовлялися за той садочок, то їх можуть звітнути і, як то кажуть, поперти. Електронні заяви створили ще 4 роки тому. За цей час у програмі реєстрували майже 100 тисяч дітей. Та скільки з них потрапили в дошкільні навчальні заклади, наразі невідомо. Василь Гуч, Дмитро Кривенко, Григорій Сюськін. Правда тут.